Це відео Суспільне знімало 21 серпня. Викладачі дитячої музичної школи номер 2 прийшли до поліції зареєструвати заяву про шахрайство. Ми до вас хочемо звернутися з подачею заяви на вчинення шахрайських дій. Хореографічний колектив та бандуристи, а це більше сотні людей, у червні цього року планували поїздку до Болгарії на міжнародний конкурс. Про участь у ньому домовились ще рік тому. За організацію та проживанням в готелі туроператору сплатили всю суму – по 250 євро з людини. Через карантин конкурс скасували, втім грошей так і не повернули, розповідає викладачка Наталія Мартинів. Хореографів загалом 16 тисяч євро і в бандуристів 8300 євро. Ми їдемо на 7 днів, нас забирають з Вінниці автобусом, ми їдемо де в готелі, все включено. І в відпочинку 2 дня виділяється для проходження конкурсу. Організовувало подорож столичне турагентство «Альфа-Денс», додає Наталя. Каже, гроші сплатили його директору Сергію Босенку. У поліцію принесли чеки з печаткою підприємства. У нас є тут всі підписи батьків, у нас готові заяви, у нас готове положення, фото, ксерокопії внесених коштів і переписки. «Альфа Холідай», «Альфа Ленд», «Альфа Фест». В нього дуже багато печаті, дуже багато агентств. Конкретно ми працювали з «Альфа Холідай», печать настояла «Альфа Ленд», місто Київ. Усі батьки обурені, бо хотіли якнайшвидше повернути гроші, відвести дітей на відпочинок після карантину. Повернути гроші директор турагентства відмовляється, каже викладачка музичної школи Ірина Макарчук. У телефонній розмові їй розповів, частину грошей заплатив за бронювання готелю. Проте жодних документів колективу він не надав, додає Макарчук. Натомість запропонував поїхати до Болгарії у 2021 році. Дізнатися позицію Сергія Босенка Суспільному не вдалося. На телефоні дзвінки той не відповідає. Ми залишаємо за ним право прокоментувати цю ситуацію в ефірі телеканалу. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство», розповіла речниця Нацполіції області Анна Олійник. Карається такий злочин до 3 років ув'язнення. Хоча в ході слідства, з огляду на встановлені обставини, може бути і перекваліфікація, правова перекваліфікація з більш суттєвим покаранням, в залежності від здобутих доказів і завданих збитків. Тим часом діти продовжують заняття у школі і готуються до інших конкурсів. Втім, де брати на них грошей, не знають, розповідає учениця Євгенія Біланчук, бо їхній родині не повернули 1000 євро. У мене ж не тільки ці конкурси, у мене будуть ще конкурси в цьому році. І треба і гроші, і на костюми, і на конкурси. Наразі батьки та викладачі дають свідчення в поліції і сподіваються на повернення хоча б частини грошей. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.